Слава Ісусу Христу! Чому ми, брати і сестри, зібрались разом? Є багато правильних і хороших відповідей. Але перша і основна – тому, що ми якоюсь силою поєднання, або тому, що щось нас об'єднує, щось нас є спільне, чи не так? А що ж нас поєднує? Або в що ми об'єднані, скажімо так? У що ми об'єднані всі разом? У що? Прошу? В тіло Господнє. Прекрасна відповідь, дуже гарна. Є трошки простіше ще одне слово. І я думаю, всі ми його знаємо. Це є церква, чи не так? Чи збиралися би ми, якби в нас не було оцього слова або цього явища – церква? Якщо поглянути на нас, ми всі різні. Є старші, є молодші, є діти. Як по статусу, як по роду занять, як по тому, як ми проводимо свій вільний час, як по тому, які в нас політичні переконання, чи будь-які інші речі, які є відмінними в різних людей. Не дивлячись на все це, є одне щось, яке є сильніше за все це, і воно нас об'єднує. І це слово, це є церква Господня. Але церква, воно, слово, наскільки близьке, здається, рідне для всіх нас, настільки певною мірою може бути закрите або далеке. Що ж це таке церква? Деякі люди вважають, що це є будівля. Деякі говорять гарним словом «тіло Господнє». Деякі просто пожимають плечами, ну церква, це є церква, що ж тут говорити? Але що ж це таке? Що воно реально означає? І ми коли ми подивимось на ті слова, які використовувалися на початку цієї ери, в 30-х, в 50-х роках, після народження Христа, в сотих роках, ми можемо тоді зрозуміти, що ж це таке є церква. І тоді використовувались такі слова, які для нас сьогодні означають не що інше, як зібрання. Зібрання. Я думаю, це слово, яке так само для нас знайоме, і яке було використовуване активно для нас, але зараз ми чомусь його трошки заміняємо на інше словосполучення, богослужіння або інші. Але церква, власне, сама в собі, це слово, воно розуміється або перекладається як зібрання. Зібрання. Спільнота, іншими словами. Люди, які чимось об'єднані. І оця спільнота, вона має якісь причини. Чому? Для чого об'єднання? І вона має так само фактори, які тримають цю спільноту разом. І в різні часи люди шукали або знаходили різні фактори або різні такі речі, якими вони намагалися об'єднати навколо себе чи навколо, скажімо, в церкву людей. Але, відповідно, виникало багато труднощів. І про одну з таких труднощів ми можемо читати, ми прочитаємо про неї і будемо робити для себе певні висновки. Ми зачитаємо перше послання апостола Павла до коринтян. Будемо читати його і будемо зразу дивитися на нас, на сьогодення. Чи присутнє воно сьогодні між нами? Можливо, не зовсім між нами, просто між людьми. І наскільки воно є небезпечним. Отож, перше послання апостола Павла до коринтян, перший розділ. І з 10 по 13 вірші. Тож, благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних,
що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, а я Аполосів, а я Кифен, а я Христів. Чи ж Христос поділився? Чи Павло був розп'ятий за вас? Чи в Павлове ім'я ви хрестились? Незгода повстала в церкві. В церкві, над якою, звичайно, дуже багато, як ми розуміємо, трудився апостол Павло. І, звичайно, він, коли ми читаємо це послання, він називає їх своїми дітьми. Він каже: я для вас як батько, який вас породив для Христа через звіщання Євангелії. І воно говорить про особливу турботу його, про особливу любов до цих людей. І він з великим болем і жалем бачить неправильну ситуацію, яка в них відбувається. І він їх намагається, ну скажімо так, врятувати від біди, яка на них насувається, яка вже є всередині в них. І ось одна із тих бід, які настигнули цю церкву, поділення, розділення між ними. Якщо ми подивимось на сьогодення, якою ми бачимо церкву Христову? І я думаю, всі ми можемо сказати одне слово. Вона є розділена. Розділена, розірвана на різні шматки. За ідейними переконаннями, за різними думками щодо певних текстів, або багато-багато різних причин, але факт залишається той самий. Церква поділена на багато маленьких кусочків, які часто між собою ворогують, які не визнають одне одного, які десь намагаються одне одного навіть знищити. І ми бачимо те, про що дуже переживав апостол Павло. Він написано: «Я зі слізьми, я молюся за вас часто». Але ми бачимо, що ця, на жаль, ця ситуація, вона доповзла, долізла, дійшла до наших часів. І сьогодні вона так само працює проти церкви. А це роз'єднання. І хто ж робив це роз'єднання? Чому ця церква розділялась? Як не печально. Як не сумно. Хто би там що не казав, чи говорив про хтось, хто хтось проліз ту церкву, чи пройшов. Це все фантазії і здогадки. Церква мала поділення, тому що самі члени церкви, вони між собою розділялися. Ось це сам факт. Самі між собою розділялися. Той не хотів спілкуватися з іншим, той з третім, і між собою вони всі разом не хотіли спілкуватись, тому що в них кожного була якась своя ідея, думка, фантазія. І ось вони, спираючись на цю свою думку, серйозність і важливість цієї думки, вони не вважали більше з ним спілкуватися. Я з тобою більше не буду спілкуватися, тому що ти маєш іншу думку. І ця ситуація прийшла до нас. Які ж думки були? І ось один із тих поділень, які ми бачимо, вони поділились на певні такі, можна сказати, партії, і де кожен для себе обрав якогось лідера або ідеал. А чому? І чи є це сьогодні? І ми подивимось на ці імена, які використовував апостол Павло, або, вірніше, які використовували коринтяни. Є тут таке ім'я, як Кифа, і ми розуміємо, що це ніхто інший, як Петро, апостол Петро. Чому дехто з них говорили, що ми належимо Петру, ми послідовники Петра? І чи є такі люди сьогодні? Чому послідовники Петра? Я думаю, що для нас ні для кого не секрет. Була дуже цікава розмова між Ісусом Христом і Петром. І ви знаєте, ця розмова до сьогодні стоїть каменем, об який перечіпаються дуже багато християн. В тій розмові один, тобто Петро, нарешті, віддавшись Духові Святому, ставши під контроль Бога, він визнає: ти Христос, Син Бога Живого. І другий, бачачи цю ситуацію, або Ісус Христос сам, той, хто створив церкву, хто заснував церкву, хто своєю кров'ю викупив її, він йому відповідає: блаженний ти, Симоне, сину Йонин,
бо не тіло і кров тобі це виявили, але Отець мій на небі. І далі він говорить ці слова, які стоять сьогодні каменем для багатьох. І кажу тобі, що ти Петро або скеля, і на цій скелі я побудую церкву свою. І в сьогоднішні дні багато людей говорять, що справжня церква повинна мати апостольську наслідуваність або преємственність, передача влади, передача сили, передача повноважень, вона здійснюється по певній лінії, яку Христос заснував, давши ці права і обов'язки Петрові. І ось десь подібні думки були і в коринтян, і вони казали, що от ми по праву, ми правильна церква, тому що ми походимо від Петра. Але по-великому апостол Павло, коли ми читаємо далі, він говорить: брати мої, ви поводитесь як діти. Це ваша розмова, вона не має нічого спільного ні з духовністю, ні з ростом, ні з правдою Христовою. Це є просто дурниці. Це є просто дитяче вихваляння. І він засудив це. Іншими словами, він сказав: брати, нема ніякого передання влади і сили від одної людини до другої. Друге ім'я, яке ми тут бачимо, саме його ім'я Павла. Інші казали: ми Павлові. Чим ж особливий цей брат Павло? І коли ми думаємо про нього, ми зразу згадуємо Дії святих апостолів, 9 розділ. Це чи не так? Ми згадуємо так само друге послання до коринтян, де з 11 по 13 розділ Павло трошки відкриває про те, як Бог його використовував. І що можна про нього сказати? Цей чоловік отримав особливі Божі знання. Ми бачимо, його Ісус зустрічає і дає йому певні знання або розуміння, директиви до того, як працювати, не радячись ні з Петром, ні з Яковом, ні з іншими апостолами. І ми бачимо, що він поставлений на апостольство самим Ісусом Христом без участі інших людей. Де його апостольство ніхто з людей, він не, як би скажемо, не затверджував, а просто апостоли, вони, скажімо так, прийняли його як рівного, тому що вони це відчували, що це є від Бога. І Павло не потребував затвердження від інших апостолів. І от люди, які дивились на Павла і хотіли його своїм авторитетом, вони, звичайно, говорили про особливі знання, які мав Павло. І сьогодні ми так само часто чуємо: в нас правильне вчення, в нас правильне знання, саме так треба розуміти Бога, саме так треба розуміти Біблію. Ми ґрунтуємося або основуємося тільки на Божому Слові, тільки на Його відкритті, тільки на Біблії. Але чи це є основа для того, щоб бути правильною церквою? Чи це дає дозвіл називатися правильною церквою або групою людей, які правильно славлять Бога? Ви знаєте, і цих людей апостол Павло не похвалив. Хоча вони прикривались, не називалися, тільки прикривались його ім'ям, але так само і до цих людей він сказав: ви знаєте, і ви такі самі, як діти, які хваляться тими речами, яких навіть не розуміють. Які хваляться десь силою або грошима свого тата. Або, ви знаєте, можливо, ви знаєте, як діти десь в пісочниці говорять: а мій тато, твого тата наб'є. Хіба ви такого не чули? Знаємо, звичайно. Знаємо, можливо, хтось навіть зі свого дитинства пам'ятає. А в мене є ще дядько сильний, а там ще, і пішло, і поїхало. І щось подібне робили вони. А ось, а ми йдемо за Павлом, в нього особливі знання. В нього особливе відкриття, він взагалі людьми не затверджений. І вони себе тим самим ставили в особливе положення. Чи є це в нашому сьогоденні? Ви знаєте, дивлячись на оцю групу людей, як не прикро, але я можу сказати тут відкрито, часто я бачу нас з вами, брати і сестри, баптистів.
і інших євангельських християн, подібних до нас, які оцим намагаються вихвалятись правильним знанням чи правильним розумінням. І це досить небезпечно. Апостол Павло написав, що це неправильно. Знання – це не є засіб для хваління. Знання – це є засіб, для який треба використовувати, а не яким можна хвалитися. Далі, наступна група людей, які ми тут зустрічаємо, це вони називали, що їхній ідеал є Аполос. А хто ж такий Аполос? І читаючи Слово Боже, ми знаємо і про цього мужа. Особливо перша згадка – це Дії святих апостолів, 18 розділ, 24 вірш. І він дуже гарно характеризує цю людину. Це людина, яка, на відміну від Павла, хочу сказати, або яка мала перевагу над Павлом, він був дуже красномовний. Він вмів гарно проповідувати, він сильно викладав тему. Навіть не знаючи всієї науки, тільки знаючи трошки, він з владою, з силою переконував, він був сильним оратором. Ми, коли навіть характеристику Павла читаємо, коли він сам себе характеризує, то він десь він говорив, що він цього не має. І багато людей казали, що він, ну, та, писати він вміє сильно, а в слові, в проповіді він все ж таки слабенький. То Аполос, він мав дуже гарну мову, сильна проповідь така, така, що людей просто вводила в стан такий, що вони просто, ну, заворожені були цією гарною мовою. Звичайно, він говорив правильні слова. Але про що говорили ці люди? Чому вони вибирали собі його за ідеала? Тому що для них на першому місці стало якесь красномовство. Чим вони почали займатися? Їхнє християнство зводилось до красномовства. І ми бачимо сумна статистика, яку говорить про таких християн навіть такий ще муж, як апостол Яків. Слова без діл. Це що? Це віра, яка мертва. Чи бачимо ми таких сьогодні? Чи є такі люди в сьогоденні, в сьогоднішньому християнстві? І, звичайно, є. Люди, які покладаються на емоції, на ось хвилеву, якби, тільки на проповідь, яка просто сьогодні може бути одна, завтра інша. Саме найважливіше – це сила слова, яка сьогодні сказана. Емоції, щоб отримати їх. І, звичайно, такі люди є. І, на жаль, і це не є причиною для того, щоб стверджувати, що ми є справжньою церквою. А ще одна група пішла ще далі. Десь розуміючи, що є в тих людей певні недоліки, бо якщо ми почитаємо кожного з них, так, апостол Петро, ну, хоч він і був каменем, але все ж таки спотикався. Апостол Павло все ж таки не такий сильний у проповіді. Аполос, ну, він мусив навчатися навіть і в Павла. Ми бачимо його серед тих учнів, яких зміцняв сам Павло. І тоді вони вибрали собі, а ми себе назвемо, а ми Христові. О, то звучить гордо і сильно, а ми Христові. А чому вони себе називали Христовими? І чи були вони насправді Христовими? Питання ось чому. Що вони хотіли цим сказати? І коли ми дивимося на церкву в Коринті, ми можемо зрозуміти, коли ми читаємо ось це послання, яке апостол Павло говорив, ми бачимо, чому вони себе такими називали. Тому що вони шукали певних духовних дарів. І ім'я Христос для них було втіленням якихось сильних духовних дарів. Що вони будуть робити певні духовні речі, вони будуть мати силу, щоб, можливо, навіть чуда робити, або такими мовами говорити незвичними. І ось вони просто хотіли якихось особливих духовних дарів. І що ми бачимо про них? Апостол Павло до них пише і м'яко пояснює, зрозумійте, духовні дари є на збудову церкви. А ви для чого їх використовуєте? А ви хочете духовних дарів для того, щоб ними вихвалятися.
А ви шукаєте якихось дарів для того, щоб ними кичитись, є таке слово, та, російське, можливо, дуже таке воно влучне. Щоб інших принижувати, а себе возвеличувати. Хіба це можливо? Хіба це можливо в Господній церкві? Хіба для цього Бог створив церкву? Що ж є насправді важливим, щоб бути справжнім християнином? Я думаю, роздумуючи над цими питаннями, це питання, воно приходить само собою. Якщо нічого з цих чотирьох, воно не є справді вираженням християнства, певною мірою, звичайно, всі ці чотири, вони повинні бути присутні. Але що ж є основою? Чим об'єднана церква? І що характеризує, що це саме церква? І я думаю, що ніякого секрету я сьогодні відкривати не буду, але хочу разом з вами зачитати, щоб згадати для себе, щоб обдумати, подивитись на своє життя і сказати насправді, ну які ж ми насправді сьогодні християни. І ми зачитаємо Євангелію від Івана, і це слова Ісуса Христа. Тому що Він засновник церкви. Він той, хто її створив, хто її набув, викупив своєю кров'ю. Він її встановив. І ось що він про неї сказав. Євангеліє від Івана, 13 розділ, 34 і 35 вірші. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Нічого нового, правда? Але наскільки сильно? Наскільки воно кожного з нас, я впевнений в цих словах, кожного з нас ставить на місце, трошки опускає. Хотілося б сказати, що припіднімає, але насправді опускає, тому що ми часто піднімаємось власною гордістю або своїми власними фантазіями, і тоді нас треба опустити на землю, щоб ми могли йти, а не висіти в одному місці. Справжня характеристика, яка показує, що я є, або що я належу до Церкви Христової, або що ця група людей є Церквою Христовою, це є одна річ – любов поміж ними. Любов така, яку проявив Ісус Христос, любов жертвена, любов, яка готова з собою пожертвувати заради іншого, заради ближнього. Тільки це відрізняє Церкву Христову. І тільки це є справжньою ознакою Церкви Христової. Коли ми дивимось на знання, на послідовність, на доктрини, на духовні дари, це все необхідне Церкві для її функціонування. Але воно є тільки як додаткові засоби, основою, навколо якої все крутиться, є одна – любов. І справжня любов, вона має так само певні характеристики. Вона напрямлена. Напрямлена на ближніх. І ми вже згадували апостола Якова, але перефразовуючи його послання, якщо я кажу, що люблю Бога, але нічого не роблю своїм ближнім, я просто обманщик. Це неправда. Це неправда, брати і сестри. Я думаю, що ми повинні це пам'ятати, нагадувати собі. Ці слова нічого не вартують. Я люблю Бога тільки тоді, коли я роблю добро своїм ближнім. Тільки тоді. Якщо я не роблю добра своїм ближнім, я не люблю Бога. Ми повинні про це пам'ятати. В першу чергу, любов, вона є напрямлена на ближніх. І ми це дуже гарно бачимо в тій розмові, яка відбувається між Ісусом Христом, вона записана в об'явленні, і тими людьми, які прийшли на суд. І Він каже, відійдіть від мене, тому що ви нічого не зробили для мене. Ви не відвідали мене в тюрмі, ви не дали мені їсти, коли я був голодний, ви не дали мені пити прагнений, ви не дали мені одягу, коли я був нагий. Що це є? Що ці чотири речі є? Наскільки глибоко духовними вони є? Яку духовність ми в них бачимо, брати і сестри?
На перший погляд, ніякої. Це чисто матеріальні речі, чи не так? Відвідати в тюрмі, відвідати в лікарні, дати одяг, дати їсти, дати пити. Це нічого інше, як матеріальні, звичайні людські речі. І саме в цих звичайних, матеріальних, простих речах проявляється справжня духовність, справжня любов до Бога. Ось це є справжня любов до Бога, а ніщо інше. Друге, любов, вона виключає гріх. Любов виключає гріх. Я не можу грішити, якщо я люблю. Брати і сестри, ось це є дуже важлива істина. В чому заключається весь закон і всі заповіді? Це так само слова Ісуса Христа. В чому заключається весь закон і всі заповіді? Нагадайте мені. В любові, чи не так? В любові. Любов – це виконання всього закону. А коли ти виконуєш закон Божий, ти не маєш вже ні можливості, ні часу для гріха. Закон Божий – це, власне, як уникати гріха, як долати гріх, як підніматися над цим гріхом. Тому любов, справжня любов, вона виключає гріх. Я не зроблю зла ні Давидові, ні Василю Яковичу, якщо я їх буду насправді любити. Ні нікому іншому. Вони просто найближче до мене сидять. І коли я буду любити всіх членів церкви? Але як любити? А ми вже сказали, любов – це що? Любов – це дії. Звичайні, фізичні, матеріальні дії. Це деколи і така духовна річ, як і молитися. Але вона потребує так само фізичних речей, таких як часу, зігнутих колін і от мого і фізичної присутності. Це не спання на колінах, а фізичне бодрствування. Отже, любов виключає гріх. І третє, любов, вона впокорюється. Любов, вона впокорюється. Любов несумісна з гордістю. Неможливо мати любов і мати гордість. Тому справжня любов, вона впокорюється. Одне маленьке зауваження. Частинки якоїсь любові, вони можливі і повинні бути в усіх людях. Тому що люди всі створені на подобу Божу. І які б вони грішними не були, але вони створені на подобу Божу. Тому Бог заклав в нас це бажання любити. Воно десь в нас є присутнє. Тому якісь частинні прояви цієї любові ми можемо бачити. Але це недостатньо. Тому що Христос дав одну умову. Любити так, як що? Яке мірило любові нашої має бути? Брати і сестри, давайте голосніше скажіть. Як Христос полюбив нас. Оце є рівень любові. Коли досягнемо, тоді можемо заспокоїтись. Тому сьогодні для нас важливо, як ніколи, бути справжньою церквою Ісуса Христа. Ми часто готові ділитися і відмежовуватися від інших людей. Ми часто готові називати себе правими, тому що ми послідовники того чи іншого вчення або вчителя. Ми часто готові інших, м'яко кажучи, принизити або запхати десь в болото з головою. Але це абсолютно не є характеристикою церкви і її членів. І сьогодні, так само, як і усі часи, характеристика церкви залишається тою самою. Любити один одного. Оце є справжня характеристика церкви. Тому про це треба дбати. Про це треба переживати, молитися і діяти на кожному
метрі, на кожній хвилині свого життя. Брати і сестри, ще раз нагадаю. Все, що дав Бог для церкви, а це сили, духовні дари, певні зброю як захист, все це Бог дав тільки для того, щоб ми, будучи одним тілом, одною будівлею, дітьми одного батька, слугами одного пана, народом одного царя, щоб ми діяли на збудування церкви. І тільки так ми можемо бути частинкою тої церкви, коли ми працюємо на її збудування. І кожного з нас Бог наділив особливими дарами для того, щоб ми дійсно збудовували церкву. Тож давайте будемо ревнувати про те, що нам дав Бог. Про те, щоб то, що Він мені дав, щоб воно було використане. Щоб воно не було десь там викинуте на сторону, а щоб воно таке принесло користь. Щоб воно таке було таким приємним для Бога. І щоб в цьому була радість і приємність Богові і нашим братам і сестрам. Амінь.